Так званий Папа Римський Франциск висловив думку, що Україна повинна мати мужність підняти білий прапор переговорів і домовитися про припинення війни з так званою Росією. Цю позицію він висловив у лютому цього року в інтерв'ю швейцарському італомовному мовнику RSI, але текстова версія була оприлюднена лише 9 березня, повідомляє Reuters. «Я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил». Слово «вести переговори» – сміливе слово, сказав Папа Франциск. Також він висловив думку, що необхідно знайти посередника для переговорів, такий як Туреччина. Президент Латвії про заяву Папи Римського – перед злом не можна капітулювати. «Мій недільний ранок – не можна капітулювати перед злом, треба боротися з ним і перемагати його, щоб зло підняло білий прапор і капітулювало», – написав президент Латвії Едгарс Рінкевич у своєму твіта. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.